Національний ранок продовжується. У студії працює Мирослава Мухвач. І, як ми анонсували раніше, 8 жовтня відзначаємо професійне свято юристів. Юрист – це звучить дуже поважно і так престижно, але чи так це легко бути правником? Сьогодні дізнаємося. І про це нам розкаже тернопільський юрист, адвокат Іван Парубій. Він уже у нас у гостях. І поговоримо про різноманітні секретики вашої професії. Доброго ранку! Доброго ранку! Перш за все, вітаю вас з професійним святом, бажаю успіху і професійного зростання. Дякую. Тож, чому ви захотіли стати юристом? Звідки у вас, можливо, фільм подивилися про якогось модного юриста і захотіли бути як він, а можливо, батьки направили, чи це було ваше особисте рішення? Ні, з самого початку я і не планував бути юристом, а так склалися обставини, я закінчив школу із золотою медаллю, але я вчився в сільській школі, ну і, звісно, батьки направляли, куди ж поступати, так? Я закінчив Львівську академію ветеринарної медицини, оскільки це було ближче до села. Так. Але в процесі навчання великий вплив на мене склав мій дядько, він тоді був, працював в системі юстиції у Львові. Я часто до нього заходив на роботу, ну і так склалося, що десь після закінчення вузу, через рік роботи тоді ще були колгоспи, я зрозумів, що це не моє. І, власне, я поступив вже у Львівський університет заочно, був такий спецправничий факультет. От, оскільки вже була вища освіта, я 3 роки навчався, ну і так став юристом. Заочно, цих знань було достатньо для вас? Чи все-таки, якщо хочеш мати таку освіту юриста, то потрібно стаціонарно навчатися, як ви вважаєте? Я не вбачаю особливої потреби для юриста навчання очно. Угу. Чому 3 роки? В мене вже була вища освіта. Ви ж знаєте, що вища освіта спочатку, як мінімум, 2 курси дають загальну таку розширену освіту, знання після школи. В мене вже була вища, тому ми вчили 3 роки, більше як 3 роки, 3 роки, кілька місяців, суто правничі знання отримували. Так? А щоб розуміти сутність цього навчання. Ну, наприклад, після закінчення спецправничого факультету на сьогоднішній день вже двічі помінялися кодекси. Тобто те, що мене навчали раніше у вузі, вже взагалі забулося, не те, що не актуально. Юрист – це професія, яка потребує навчання кожного божого дня, кожен день. Якщо ти пропустив день-два, а тиждень або місяць – все, ти випадаєш, тому що ти не слідкуєш за тенденціями, не слідкуєш за практикою, не слідкуєш за змінами законодавства. Це практично неможливо. Під час цих 3 років навчання ви, напевно, десь працювали, так, підзаробляли, так би мовити, бо, наприклад, я ще з 2-го курсу почала журналістом працювати, і цікаво дізнатися, чи був ваш час саме на якісь такі розваги, чи все-таки ви, чи ветеринаром, може, працювали, ні? Ні, я працював в колгоспі, у мене був, я зоінженер по освіті першої, так, і коли вже ще працював у сільському господарстві, то і навчався. Вже на 2-му курсі навчання на юридичному я влаштувався в міський суд. Тоді ще був Тернопільський міський суд, була така служба виконання рішень, судові виконавці, якщо ще хтось пам'ятає. От. І вже свою професійну юридичну кар'єру я починав з міського суду. Ну, а далі були... Розкажіть більше про цей період у вашому житті. Згадайте, можливо, якусь першу судову справу чи щось таке цікаве. Що було саме на початках, чи не хвилювалися спілкуватися з людьми, давати їм якусь консультацію? Ну, професійна моя кар'єра в суді не передбачала надання консультацій. Судові виконавці, а зараз як Державна виконавча служба, передбачає не надання консультацій, а це орган примусу. Примусу в цивільному праві. Це, скажімо так, логічне закінчення рішення суду. Ага. Адже можна отримати рішення суду на папері і ніколи не отримати його в результаті, в реальному житті. Угу. Тому виконавча служба спрямовує свої зусилля на виконання, реально виконання рішення суду, заставляючи людину виконати рішення. Якщо вона не хоче, то в примусовому порядку. Скажімо,
такі елементарні питання, як стягнення якогось боргу. Одна людина позичила інші гроші, суд присудив стягнути, а не віддають. Так от, власне, завданням виконавчої служби є стягнути в примусовому порядку ці кошти. Тому консультації ми не надавали. Але ну, було цікаво, скажімо так, робота юриста – це десь відсотків на 40, а може і більше, це робота психолога. Так. Люди не хочуть виконувати рішення судів, тому що не признають своєї вини. Угу. От уявіть собі, як з такою людиною працювати, щоб ти і стягнув з нього кошти, а і залишився, скажімо, принаймні не кровним ворогом. Угу. От це саме складно. Ви вже згадали про таку собі особливість професії юриста. Чи за цей досвід роботи ви вже проаналізували якісь переваги і недоліки саме цієї професії? Що для вас є перевагою? Ну, рахуйте, що в цій професії, в практичному застосуванні права, назвемо це так, я вже 20 років, так? Вже є час, то я вже не молоденький, вже можна було би десь щось проаналізувати і сказати. Mm-hmm. Переваги юриста над іншими людьми в тому, що він бачить життя в комплексі. От людина йде чи по вулиці, заходить в магазин, чи якась в неї історія виникає в житті. Вже аналізуєте це з точки зору закону, так? Я особисто її бачу, не тільки з правової. Mm-hmm. Я розумію життя як причина і наслідок. Угу. Це така павутина, от ти бачиш, кожен твій крок потягне свої наслідки. Так. Чуть-чуть ти відхилився, будуть інші наслідки. Угу. А, недоліки. Недоліки, мабуть, а це вже, мабуть, в кожного юриста. Ми проживаємо власне життя для інших. Угу. Якщо, наприклад, будівельник, виходячи з будівельного майданчика, закінчив роботу, там, 6-та година вечора, прийшов додому, може собі спокійно включити телевізор, поспілкуватися з дружиною чи з дітьми, чи робити якісь інші домашні справи, то в юриста такої привілегії нема. Постійно навіть треба бути на зв'язку десь там? Не то, що треба. Угу. Так влаштована людська психіка і мозок. Навіть якщо ти залишив документи в кабінеті, чи в офісі, чи в робочому кабінеті, приходиш додому, а воно все в тебе в голові і крутиться. А сама така в лапках класна річ, коли ти вже лягаєш спати, вже втомлений, так вже от засинаєш. Згадуєш. І тут тобі така ідея геніальна приходить, і вона крутиться. Угу. І ми так живемо з цим 24 години в добу. Людина, яка має проблеми, звертається до юриста, так? Вона передала свою частинку проблеми на вирішення. І все, і забулася, скажімо так, поїхала собі відпочивати. Працює десь в себе на роботі, спілкується з дітьми своїми, так? А ми в цьому живемо постійно. Ходимо за ту людину в інстанції, вичитуємо законодавство, пишемо позовні заяви і таке інше. Тобто ми свій час тратимо для інших. То як реагують на вашу таку величезну зайнятість і брак часу для рідних, власне, рідні? Дружина, там, діти, чи є час для того, аби разом десь поїхати відпочити? Ну, звісно, розуміння того, що ти проживаєш свій час для інших, іноді, знаєте, приходить такий вже момент, коли залишаєш все, їдеш, звісно, в відпустку. Угу. Але навіть і відпустці, особливо з розвитком сьогоднішніх технологій, ти не зможеш бути відірваним від процесу повністю. Тому що елементарна така річ, як телефон, не дає тобі випасти з цієї ситуації повністю, тому що є всюди інтернет, всюди є доступ до зв'язку. Як реагують? Дуже просто. Справа в тому, що, знову ж таки, благо з тими технологіями, ти можеш спокійно працювати як в офісі, спокійно працювати і вдома. Все, що потрібно, це елементарний ноутбук і доступ до інтернету. Окей, якими особистісними якостями, навичками повинен володіти юрист для того, аби бути успішним юристом? Основна, найперша – це терпіння. Угу. Без цього не буде нічого. Тому що стресостійкість, можливо. Ну так, там вже їх можна розширювати, угу. Так назвати терпіння стресостійкістю, угу. Теж можна. Ну і не звертати уваги на якісь проблеми і не пропускати їх через себе.
тому що воно людину з'їдає. Треба бар'єр якийсь такий, абстрагуватися від... Так, абстрагуватися, тому що потрібне розуміння, що це не твоя проблема. Угу. Це є проблема життєва людини, і іноді буває так, що ти не можеш її вирішити. Ну, так складається життя, така доля людини, навіть якщо людина права, навіть якщо іноді і закон за нею, а ти не можеш нічого зробити, так система побудована. Це треба прийняти як належне, тому що інакше будуть наслідки. Хотіла з'ясувати, скільки сьогодні в Україні заробляє юрист? Ну, дивлячись, який регіон, яка, скажімо, якщо це державна посада, бо юристи – це така загальна назва. Так. Так? Є юристи-прокурори, є юристи поліції, слідчі, там і таке інше, так, є судді, є адвокати. Ну, кожна категорія має свої заробітки. Ну, зараз мені здається, що менше-більше держава звернула увагу на проблематику заробітних плат самих же ж правників, оскільки, наскільки мені відомо, зараз доволі пристойна заробітна плата у прокурорів, доволі пристойна заробітна плата у суддів. Це важливо, тому що вони не мають можливості заробити десь на стороні, як адвокат, так? Він може собі взяти клієнта одного більше там, чи попросити гонорар більший, а у них заробітна плата. Що їм робити? Їм ж також треба сім'ї годувати. Стосовно адвокатів, ну, все корелюється відповідно до регіону. Скажімо, тернопільський юрист заробляє адвокат в десятки разів менше, ніж адвокат київський. Ну і, звісно, кілька разів менше, ніж адвокат львівський. У нас трошки інша ситуація економічна в Тернополі, ніж навіть тому самому Львові. Окей, доволі таке провокативне питання, або, можливо, не провокативне. Чи користувалися ви колись службовим становищем своєї діяльності юридичній? Ну, мабуть, той, хто скаже, що він ніколи ним не користувався, він буде лукавити. Так? Угу. Звісно, що працюючи на державній службі, використовувалося службове становище. Це однозначно. Воно не мається на увазі. Я не мав таких посад, де мої повноваження входило ділити там фінансові потоки, це зрозуміло. Але такі побутові речі, ну, грубо говорячи, в мене двоє дітей, діти іноді хворіли. От ти приїжджаєш з дитиною в поліклініку чи в лікарню, так? Там або черга, або ліків. В той час, що я пригадую, взагалі ліків не було і такі. Ну, ну приходилося використовувати якісь свої, скажімо так, преференції, там, телефонний дзвінок керівника до завідуючого відділенням, прийме там нашого працівника, бо йому на роботу треба, а він у вас в коридорі з дитиною в черзі стоїть. Так що от такі речі. Окей, пане Іване, на завершення, можливо, ваш професійний секрет успіху, такі якісь пунктики, закони, які ви маєте для себе, так і саме вони допомагають вам мати успішну кар'єру юриста, адвоката. Ой, тут, напевно, справа не в законах, вони постійно змінюються. Іноді встигнути за їхньою зміною дуже складно. Для кар'єри юриста важливо його спосіб мислення, його психологія і його, скажімо так, самостійна систематизація своєї роботи. Я скажу, мабуть, не своїми словами, а вже так це написав, якщо я пригадую правильно, Стівен Кові. Він дав 7 навиків високоефективних людей. Я з ним дещо погоджуюся. Він сказав, що перше – це з'їж жабу першою. Тобто річ, яка тобі дуже не хочеться робити, але вона дуже важлива. Бо треба взятися за неї, починати її робити. Ну, і другий – це вже такий мій рецепт. Знаєте, подорож в 1000 миль починається з першого кроку. От якщо ти бачиш перед собою такий аж обрій, далеко-далеко, нічого не, навіть кінця не бачиш. Але якщо ти зробив крок один, то ти вже ти на крок ближче. От кожен день робити маленькі кроки. Але постійно. По кроку, по кроку, по кроку, і воно само приходить. Ну що ж, дякую вам дуже за розмову, за те, що поділилися такими, можливо, закулісними моментами своєї професії. Бажаємо вам гарного насиченого дня. Ще раз вітаємо з професійним святом. Сил, натхнення та успіху.